Звичайно, ви чули, що ми сьогодні висловили слова обурення щодо абсолютно незграбного бюджету, який захищає лише одну якість – корупцію. І однією з основних програм, яку я вимагав сьогодні в Верховній Раді, була програма «Save Soldier» – «Врятуй, захисти воїна». Там повинна бути кевларовий шолом, бронежилет, наушники, розгрузка. Але дуже важливий елемент є зв'язок. Зв'язок у вигляді радіостанції, зв'язок у вигляді радіостанції мобільної на автомобілі, комплекс РЕБУ для того, щоб покривав, і Starlink. І от наша команда спільно з правою громад поставила 199 Starlink. Разом з уплаченою абонентською платою вітання Ілон Маск на суму більше 10 мільйонів. Тут 25 екіпажей наших спецпризначенців будуть мати надійний, ефективний, дуже крутий, сучасний зв'язок, який не треба шукати південь, а вона вже працює з першої секунди включення. Українська компанія, український виробник. Це версія попередня, ми її теж взяли. Ця версія нова. Це захищений модем, можна бліндажі розташувати і забезпечувати зв'язок. Адаптіс, дякую вам, що нарешті передбачили підключення до прикурювателя. Ну і взагалі це просто дуже і дуже круто. А коли у нас дуже круто виходить, і у вас піднімається настрій.